повернись до свого дому і розкажи, що Господь зробив тобі. Високопреосвященні, преосвященні владики, високопреподобні отче протоархімандрити, отці протоігумени, преподобні всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри в монашестві, слава Ісусу Христу! Сугрішному і пасакік, кастав Бога дарітам. Юсу екселенціос, Васенькіос отстовай, кунігай, Венолію отстовай, Брангус Христу є волі і вся серця. Найперше, дозвольте мені привітати усіх вас, численних паломників, які прибули до цього старовинного історичного храму нашої церкви з різних країн. Garbė Jėzui Kristui, leiskite visų pirma pasveikinti skaitlingus piligrimus, kurie atvyko į šią šventovę iš įvairiausių kraštų ir šalių. Дуже вітаю представників органів державної влади Литви, різних рівнів, які сьогодні завітали на це міжнародне українське греко-католицьке свято. Щодінки сверкіно Литвос Верстібес, істику Анслогус, курі тепат Таукіо Атвіко і ща Тартовитіння Україні Чушвенти. Особливо хочу привітати нашу українську громаду у Литві, бо ми сьогодні приїхали до вас, щоб вас підтримати, щоб показати, що за вашими плечима стоїть великий народ і велика церква. Ypatingai noriu pasveikinti Lietuvos ukrainiečių bendruomenę, nes mes šiandieną atvykome pas jūs į svečius tam, kad liudytų, kad už jūsų pečių stovi Ukraina ir jos didelė tauta. Звісно, вітаю надзвичайного і повноваженого посла України з дружиною тут у нашій літургії, бо ви є обличчям нашої України тут, на литовській землі. Щодінки сяйкіно Україну амбасадорів, сужмона Куріса Віку і ще Гража Шменте, Юс Есете, Мусу Україну Зайнас. Сердечно вітаю усіх представників різних дипломатичних посольств. Особливо мені приємно привітати пані посла Польщі в Литві, яка не просто особисто є присутня, але п'ятницю прислала окремий кошик із біло-червоними стрічками в дар українській громаді для пам'ятника Шевченка. Типа ще дінки сякіну ір скетлінку з дипломатією Сацтовус ір Лянкіос амбасадори, який не тільки далівав є часом у міс, бет типат ір пектадіні ацінти крепщалі су Балтоміс і Родоміс, Вілеміс, Побєти, Пішаченко, Пам'ятник. Але цей храм сьогодні тепло обіймає в холодному такому кліматі усіх своїх дітей, які прибули з України, з Білорусі, з Естонії, Латвії, з Польщі, з Білорусі, бо всі ми є дітьми одної і тої самої церкви, церкви, яка вертається до Вільнюса, як до свого рідного дому. Чутай сверкену ча, ще той голодшов, що той шлентовий Кавказ. Ісус Юс, куріє Атвіко і Шеверяусу Шалю, іш Україну, з Балтарусіюс, Естіюс, Латвіюс, Лянкіюс, Ісус, куріє Атвіко і ша Гража Бажніча. Ми відчуваємо, що зараз, в цю хвилину, ми переживаємо якусь особливу зустріч. Ми сесе не віно з Божнічу свайкею, і шандіна і петінки, і ждівяними, і ще зусідикіма. Але зустріч не тільки між нами людьми, які приїхали з різних околиць в одне і те саме місце. Та чо, та й не раді те зусідикіма жуню, курі, і шіверю, крашту, отвіку, і та паче в'єта. Але ми переживаємо зараз особливу зустріч з живим Богом, які особисто зараз є присутні поміж нас. Ми сіж кидали ми сусідкіма сумнівою діву, куріс пейпатінку буду, добарий ратар мозу.
Але що дасть нам ця зустріч? Що може змінитися в нашому житті після пережитого моменту? Що буде далі з кожним з нас, який вернеться додому і має щось розказати, що Господь зробив йому сьогодні? Бо такому стільки нас чат віки, які ж гігані маємо собус, кам нас попасовусім мусішкам сугріженому? На це відповідь дає нам Боже Слово, євангельські читання, які ми щойно чули. А цаки Матвей Дуода Дєвжодіс, тас Евангелію Скейкімас, мусу речення Кельвєтас. Лука нам розповідає про зустріч між Ісусом Христом і поневоленим злим духом навіженим на чузі Генезарецькій землі. Шентасис Евангелістас пасокоє Лукас мус апе тей, кейп павріктас жмогус генеразіос жаміє сусідіку свої жганітою. І описуючи деталі цієї зустрічі, Лука наче підкреслює абсолютну неподібність між тими, хто зустрівся. І евангелістас родо, поки є рані панашус, ті асменіс сусідікича. Так що деякі богослови говорять, що у тій зустрічі проявляється максима диссимілітудо, найбільша протилежність і неподібність. Кай курі евангелію сторінєту є сану, каде галбут ча сусідінка діджаусі іманома спішен дібес. З одного боку ми бачимо Ісуса Христа, Бога воплоченого, який повний Святого Духа і живе у повній свободі прийти навіть туди, де люди живуть без Бога і Бога не хочуть. Богодаринці остаточно відправили Христа назад додому. Що нас пустяс месматом Єзу Христу, ікуні та Єву Жолі, куріс лайсвай вайшто, і ртурі лайсва війдіні віддан у йони лауки, у жмонес адсісакі Єву, нес генезаречі адсісакі Єву. Але з іншого боку бачимо людину, яка є повна злого духа. Живе у рабстві, тому що носить кайдани, коли дух злий на нього напосідається. Більше того, він є нагий, позбавлений будь-якої людської гідності і живе в гробах. Тобто уже наближається до лабет смерті. У Ішкітос пусіс месматом наверхта жмогу, коріс вайшта кауспесеся, не тві вайшта ногас, тегі ісей прарадов жмогішка ворума, ір гівяна кабінеся, те яу ісей артенесе примертіес. Які є наслідки цієї зустрічі для людини? Кокос гі галяти бути пасіхіс жмогу і сусідікус су єшпачу. Найперше, у тій зустрічі Господь Бог проявляє себе як Бог-визволитель, який повертає людині справжню свободу. Ми сматами, як Вєшпад Дєвас, чапасті родок і пішла святоєс, куріс іштикрую грешіна жмогу і ті краю лайсу. Визволення означає зміна духу. Замість злого духа, якого Христос виганяє з тої особи, Він йому уділяє Духа Святого, того, якого носить, як Син Божий, Син Отця у собі. Казгій вікста, іщейна Віктої Двася і Атейна Швятої Двася, та, куря єшпац, нещоя Савія. Там, де Святий Дух, там є істинна свобода. Тегі, куря Швятої Двася, та не рати крої лайсу. Наслідком цієї зустрічі є повернення гідності, тому що цей чоловік вже більше не ходитиме нагий, не житиме в гробах, але повернеться до живих, повернеться як той, хто є носієм Євангелія, проповідником Божого Слова, звістуном доброї новини. Тоді, що за святим опасикне, жмогу сугріжта Румас Піздовгів, не вайшу смокас, і сугріжі Гіданіва, там, куди вкивує Шинтоє Двася. Ось про що він має розказати мешканцям того краю. Ось чого він є свідком того, що Бог вчинив йому особисто.
Štai ką turi papasakoti šis žmogus savo kraštiečiams. Štai ką Dievas gali padaryti žmogui. Дорогі хрести, Господь Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу і покликав її бути подібним до себе. Брат Воскресіє, Дєво сухоріш Богу покал саму повідала і там, як гіранту покал Дєво валя. Людина може стати собою, може збагнути свою гідність, може зростати у собі, зростати у свободі лише тоді, коли вона уподібнюється і зближається до Бога. Жмогус галі тапте савімі, торіти сава Богова, ір піваньте лайсві і томет, і пісай там папа на шось Єва. Ми сьогодні прибули з різних куточків Європи до цього старовинного монастиря. Монастиря Пресвятої Трійці отців Василіян у Вільнюсі. Šiandien mes atvykime iš įvairiausių Europos kraštų į šią vietą, į Šventosios Trejybės vienuolyną ir bažnyčią. У християнському духовному досвіді монастир – це місце, де людина уподібнюється до Бога. Тому то тих монахів, які досягнули досконалості у своєму житті, ми називаємо преподобними отцями і матерями. Kasgi patiria žmogus gyvendamas su Dievu ir gyvendamas ypač vienuolijose. Žmogus tampa panašus į Dievą ir, ne, ir mes vadinam tokius žmonės šventaisiais vyrais ir moterimis. Monastir є prostorom svobody, svobody dітей Божих. І джерелом свободи для того народу і для тої церкви, для якого Господь Бог посилає цих монахів і монахинь. Тоді вінолія та йра лайсве сердве. І лайсве тайтау та й важнічий, кур дєва сючачу жмоніс. Тому-то коли вороги намагалися поневолити той чи інший народ, в першу чергу вони намагалися в нього вбити джерело його свободи і гідності. Закривали духовні святині, забирали в людей можливість повноцінного, свобідного, вільного спілкування з Богом. І тоді людина поверталася в рабство і починала жити в гробах. Кадарідово прежі мрядами поверти тавта. Вісопірма я тіндово лайсве, я тіндово дєвошне товесе. Ir tuomet žmonės iš tikrųjų pradėdavo gyventi kaip vergai ir gyventi kapinėse. Mes šiandien priėjome iš visų stovyklų, dėl to, kad mes po šiai starovinį obitelį zvilnėtise iš mūsų kaidanių, dotarkutise do džerela святості, яке тут променювало упродовж століть, стати гідними, стати вільними і не дозволити нікому і нічому сьогодні нас поневолювати. Ми затікуємо чай ще вину кршту і ще віда там, коли таптуме лайсві, таптуме орус, коли дуб'ю нікас не галєту господарити. Цього року наша церква святкує три славних і дуже глибоких ювілеї. Шість мятий смісу важніча жіні тис відділюс мятінес. Ми сьогодні урочисто разом хочемо подякувати тут, у цьому древньому монастирі Господу Богу за 400 років оновлення древнього монашества Київської церкви у Василіянському чині. І потінго буду ритме подякувати, що є навіжно чудєво ште, коли галім мініти 400 мято, коли Києву важніча свінолія і сітвіртино і передає Києвотича. Ми цього року хочемо згадати 380-ті роковини блаженної кончини мого великого попередника, митрополита Київського Йосифа Веніміна Луцького. Щодня ми пам'ятаємо тим пат 300-ти дешенату, коли ти шкіляв по всій Єшпеті Йоексцеленцію Шевчуко Амжінка, здавалися ще
šimtmečius Jozapas Veniamino Slutskis. І теж цього року, сьогодні, святкуючи свято, пам'ять святого священномученика Христового Йосафата, його сьогодні пам'ять святкує вся Вселенська католицька церква по цілому світі, ми дякуємо Господу Богу і Святішому Отцеві Папі Римському за 150-ті роковини його прославлення, канонізації на престолах Вселенської церкви. Ir šiais metais, šiandien mes ypatingai švenčiame Šventojo Zapato paskelbimo šventoju 150 metų ir dėkojame popiežiui, nes ši šventė yra žinoma visuose bažnyčiuose. Але всі три події, які ми згадуємо сьогодні, пов'язані з тим місцем, з тим храмом і з тою зустрічю. Bet visi šitie trys įvykiai yra tam prisusiję su ši vieta ir su mumis. Bo mes žinome, що відродження нашого монашества, монашества нашої церкви, почалося тут. Цей матерний монастир відродженого монашества у Василянському чині. І ми дякуємо Господу Богу за дар того оновлення нашого подвижництва саме тут, у цьому святому місці. Мусу відолієс предію відгімти чан, що той швинтой вітрий, чи іра мусу відолію мотіна, і ми здикуємо жрі, я ж почу діляти. Той великий оновник цієї сили нашої церкви, яким є монашество, був Йосиф Веніамин Руцький. Taigi, ta žmogus, kuris pradėjo vienuolijos reformaciją, yra Kaivinoje, yra Veniaminas Slutskis. Який хоча був митрополитом київським, але з силою історичних обставин мешкав тут, у Вільнюсі. Більше того, коли він помер, відійшов у вічність 380 років тому на Житомирщині, його привезли сюди, до цього святого храму, і поховали у цій крипті. Nors jisai ir buvo Kijevo metropolitas, tačiau susiklostė taip, kad jisai gyveno čia. Ir prieš 380 metų iškeliavęs pas viešpatį Žitomiro mieste, jisai buvo atgabentas būtent į šią vietą ir čia palaidotas. A святий священномученик Йосафат вступив до монастиря саме тут. Він постукав до цієї монастирської брами. І на цією брамою і сьогодні ми бачимо його першу келію, де він розпочав свій монаший подвиг спілкування і зустрічі з Богом. Ошвитасися Зопатас, бути чай з тою і вінолюс, чай сі посібі вішіту з вартус, і дані мес матом його камбарілі, кулі сімедесі вєшпочі. Але ми святкуємо ці події не для того, щоб згадати щось, що сталося тільки в минулому. То чому ми свячили ще й віки не там, як побрежні казки віку пройтія? Бо те, що сталося тоді з ними, може статися зараз з нами. Не з те, яка свіку тоді суєць, далі відсвітити добар, сумоміць. Ми хочемо тут, у тому храмі Пресвятої Трійці, зустрітися з живим Богом, єдиним в Тройці Святій Єдині. Ми знову мечем, що й шенчалося стрій без шентовиє, сусідтікти судівую діву, корісера Вєнас Трійосів на відомості. Ми тут хочемо торкнутися джерела, з якого черпав Йосиф Веніамин Руцький і святий священномученик Йосафат. Ми знову